1032 випадки туберкульозу зареєстровано за 2018 рік у Закарпатті. У 26% це резистентний туберкульоз. Майже 150 закарпатців минулоріч померло від інфекції. Кожен четвертий – з Виноградівщини. Серед нових випадків та рецидивів, а їх було 848, переважно чоловіки. Їх понад 600. Найбільше хворих виявили серед непрацюючих працездатного віку – це в основному роми. Епідемічна ситуація, на превеликий жаль, залишається складною. І рівень захворюваності – це вперше виявлені хворі на туберкульоз плюс рецидиви на туберкульоз. Сьогодні в нашій області складає 67 випадків на протязі року, перерахунок на 100 тисяч населення. Трохи помінялася структура. Вперше виявлених стало на декілька чоловік більше, а рецидивів стало на декілька чоловік менше. З 28 випадків виявлення туберкульозу у дітей найбільше – це 12 до 4 років, 7 – у дітей 15-14 років та 9 – у підлітків 15-17 років. Є тенденція до стабілізування захворюваності дітей на туберкульоз. Ну, але, в принципі, те, що діти хворіють на туберкульоз, це є логічним, тому що доки є дорослі хворі, доти будуть і діти, тому що для дитини джерелом інфекції являється дорослий хворий. Варто додати, із 19 дітей до 14 років третина не вакциновані. Найдієвіший спосіб профілактики туберкульозу – це вакцинація. Фтизіатри кажуть, у 2015 та 2017 роках були перебої у постачанні БЦЖ. Дійсно, у нас тоді захворюваність дала великий скачок і в основному за рахунок захворівших дітей до року або приблизно до півтора року. Тобто ми явно побачили позитив від того, що є вакцинація, і явно побачили, що з якими захворюваннями, з якими клінічними формами туберкульозу нам прийшлося зіткнутися у період відсутності вакцини БЦЖ. У 2018-му забезпечення вакцинами БЦЖ було 100%. І як наслідок, минулоріч у пологових відділеннях та будинках області щеплено майже 97 новонароджених. В цьому році наразі нам відмінили вакцинацію у ревакцинацію у семирічному віці. Лишилося в нас лише один захист у пологовому будинку – вакцинація, і яку ми стараємося виконати всім дітям, які мають до цього медичні допуски. Це основний метод профілактики туберкульозу. Сьогодні відпускати дитину в життя у цю щільність інфекційну, яка є в нашій області та й в цілому державі, я думаю, без цієї вакцинації просто неможливо. Батьки повинні про це пам'ятати і це робити. Туберкулінодіагностика, тобто проба МАНТУ, це наразі єдиний метод раннього виявлення туберкульозу у дітей, адже симптоми хвороби не яскраво виражені. І люди звертаються уже у випадках, коли недуга прогресує та супроводжується ускладненнями. Цим методом останній рік трошечки ніби нехтували наші сімейні лікарі, наша загальна медицина. Охоплення туберкулінодіагностикою у нас за минулий рік було трошечки знижене. В принципі, для цього є і та поважна причина, що була епідемія кору, та вона і є. Тому трошечки віддалювалися плани проведення туберкулінодіагностики. Але не треба забувати, що це в нас є єдиний метод. Це постановка проби МАНТУ з двома туберкуліновими одиницями. У 2018 році туберкуліном область була забезпечена на 100% за рахунок обласної програми боротьба з туберкульозом. Кількість проведеної реакції МАНТУ в нашій області між 2017-2018 роком збільшилася в два рази. Навіть більше, ніж у два рази. Помінялися дещо підходи. Раніше це був метод скринінговий, тобто суцільний. Всі дітки від 1 до 14 років були охоплені реакцією МАНТУ. У минулому році у нас помінялися підходи, і ми робимо реакцію МАНТУ тільки у дітей з груп ризику. Звичайно, на протязі року ці групи ризику були сформовані. Варто додати, єдина на Закарпатті сучасна бактеріологічна лабораторія мікробіологічної діагностики туберкульозу 3-го рівня в обласному комунальному медичному об'єднанні фтизіатрія в Ужгороді. Мікроскопія зразками укрутиння, це молекулярно-генетичні дослідження і культуральні дослідження. Наша лабораторія обладнана найсучаснішим обладнанням, яке на сьогоднішній час є, це є і для культуральних, і молекулярно-генетичних досліджень. Обладнання все закуплено за рахунок глобального фонду, ми укомплектовані всім необхідним і також розхідними матеріалами, які нам потрібні для роботи. Це значно прискорює діагностику та відповідне лікування туберкульозу. До прикладу, резистентні форми хвороби виявляють молекулярно-генетичним методом протягом 2 годин. Для порівняння, мікроскопічно ми можемо виявляти, коли в 1 мілілітрі мукрутиння знаходиться 5-10 тисяч мікробних одиниць, тобто мікобактерій туберкульозу, а молекулярно-генетичним методом, тобто у нас є апарат GeneXpert, який виявляє за 2 години, ми маємо змогу діагностувати, коли їх знаходиться 11 мікробних одиниць в 1 мілілітрі. 5-10 тисяч і 11 одиниць, тобто є різниця.
Бактек – середовище для культурального виявлення мікробактерій туберкульозу у наявності бак-лабораторії. Кожна пробірка має свій штрих-код. І щоб бачити результат, ми вибираємо, ми скануємо штрих-код, і воно вже виходить. Принтер нам видруковує результат. Це прискорює виявлення мікобактерій туберкульозу, та як раніше ми сіяли на тверде середовище Левенштейна-Єнсена, яке мінімальна тривалість інкубації, це було 3 тижні. На сьогоднішній день, дякуючи бактеку, ми можемо мати результат на 3-4 добу. Із 1 січня 2019-го стартував грантовий проект «Боротьба з туберкульозом» на прикордонних територіях Польщі, Білорусі та України, який співфінансується Євросоюзом. Були деякі на затримки з експертизою на проєктно-кошторисної документації будівництва Апшанської тублікарні. Сьогодні вже експертиза виготовлена, ми подали заявку на перший транш фінансування і чекаємо початку цього фінансування. Це великий проєкт об'ємом 6,5 мільйона євро, із яких 1 мільйон польський, а 5,5 мільйона євро – це українська частина. Із цих 5,5 – 3 мільйона – це добудова Апшанської туберкульозної лікарні. Інші 2,5 мільйона – це обладнання для нашого закладу. Це дасть можливість у цьому році після переведення усіх закладів обласного підпорядкування в некомерційні комунальні підприємства створити центр легеневих хвороб на базі обласного об'єднання фтизіатрії з філією у Нижній Апші, що на Тячівщині, де надаватимуть діагностичну, консультативну та лікувальну допомогу не тільки хворим на туберкульоз, а й пацієнтам з іншими легеневими патологіями.